перше місце. Зараз вважається спортсмени за перше місце. Увага, він одягає 75-82 кілограми. 8-9 років, 35+. За третє місце Мамедов Ельдар. За друге місце Мамедов Ельдар нагороджується за третє місце. За друге місце нагороджується Мельник Максим. Переможцем цієї категорії став Крикливий Ігор. Перше місце. Категорія 12-13 років, 40-45 кілограм. Друге місце – Вертебна Анна. За третє місце в ваговій категорії 35-40 кілограм нагороджується Самуїл Костянтин. За перше місце нагороджується Хулан Соломія. 12-13 років, 35-40 кілограм. Друге місце – Бакшиєв Азиз. 10-11 років, 35-40 кілограм. Друге місце – Андрійчук Вероніка. За 40 кілограм, за перше місце нагороджується Ковальова Аліна. Років до 35 кілограм. Друге місце Гарченко Євгеній. У розділі двобій категорія 10-11 років. Більше за 40 кілограм. Друге місце нагороджується Бухтярова Марта. Років, 20-25 кілограм. Розділ забіг, перше місце, Бурят-Коліка. Перше місце нагороджується Василенко Юрій. За друге місце в ваговій категорії 20-25 кілограм. Вікова 10-11 років нагороджується Курмана Громан. За третє місце 10-11 років нагороджується Клочко Станіслав. У цій ще категорії за друге місце нагороджується Білий Іван. Переможцем став Бордусов Єгор. Перше місце. 8-9 років, 35 кілограм. Третє місце – Коваленко Даніїв. Друге місце – Лачко Владислав. Перше місце – Цитла Варгана. Стоп, час.
За третє місце подяка на вас. За друге місце перемогою Балдан отримав скрипар Балдан Київського області. Посів перше місце. Вовкодав Балдан посів друге місце. На борця прошується.